Ми вже розповідали вам про проєкт «Кругозір мотивації». Нагадаю, це проєкт, де спортсмени навчають вовчанських дітей вуличним видам спорту. Проте спортом можуть займатися не тільки діти, а й їх батьки, зокрема мами, бо до проєкту доєдналася Яна Білецька. Вона заснувала громадську організацію «Здорова нація. Майбутнє України». І Яна разом зі своїми колежанками проводить безкоштовні фітнес-тренування в області та за її межами. Сьогодні Яна разом з Вікторією Авдієнка, також фітнес-волонтеркою, тренеркою на нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Чому ви також приєдналися до проєкту «Кругозір мотивації»? Ну, по-перше, разом ми сильніші і разом ми можемо зробити більше. І саме тому така колаборація громадських активістів, громадських організацій, ініціативної та активної молоді може бути більш дієвою, більш результативною і ефективною. Саме тому ми і доєднались, бо їхній проєкт теж підпадає під цілі та завдання нашого проєкту, нашої громадської організації, і саме тому ми разом. І наскільки я знаю, ви не тільки з дітьми проводите так у вовчанську, а й з мамами. Це вони вас попросили, щоб ви почали з ними тренуватися? Так воно і було, да. Насправді, коли ребята організували там проєкт у вовчанську «Кругозір мотивація», наші друзі та партнери, мені подзвонила Світлана Резван і сказала: «Яна, ми та проєкт запустили, але приходять мами з дітьми і кажуть: а ви для нас ви нічого не підготували. І кажуть: нам би фітнес, або і нам якісь тренування. І вона телефонує мені і каже: ти знаєш, не підпала ніяка більша організація, окрім тебе, твоєї команди. І так ми скооперувались і організували, і відкрили вже 10-ту локацію наших безоплатних фітнес-тренувань. Отак незаплановано. Які вже результати, власне, у мам з фізичної підготовки? Ну, наразі, так як там наш проєкт діє не так вже і давно, це декілька місяців, то, звичайно, таких прям результатів наявних, да, ми не можемо бачити поки що, бо це проходить один раз на тиждень. І, звичайно, якщо людина сама не підтримує цю фізичну рухову активність в повсякденному житті, то, звичайно, те, що ми приїдемо там один раз на тиждень з Вікторією та з моєю командою, да, цього маловато. Звичайно, треба ще працювати самому над собою щодня. І ми це наголошуємо про це. Ми така, знаєте, як пілюлька, яка приїжджає і задає тону, тонусу і драйву, мотивує їх, а вже справа за ними. Але я хочу сказати, що, звичайно, зараз ми як тренери, коли ми приїжджаємо туди, ось Вікторія, там взагалі це її локація, вони там разом з донькою тренують дівчат, і можна дійсно бачити прогрес в тому плані, в плані виносливості. І вони дійсно більш такі зносостійкі, і видно, що їм вже легше. Тобто ми даємо вправу, ми даємо фізичне навантаження, і ми бачимо, що дійсно їм це вже краще заходить, ніж заходило в самому початку. Заняття проводити не тільки в Вовчанську, так, у Харківській області. Що це ще за міста, Вікторія? Розказуйте. Я доповню, якщо що. Є локація Малий Данилівці, Лозова, Красноград, Зміїв, Вовчанськ, у Харкові, ДКХТЗ. Да. То, в принципі, ну, Вікторія, в принципі, всі локації нашого проєкту безоплатних фізичних тренувань назвала. Також цей проєкт вже 2 роки тому ми поширили, навіть 3 роки тому ми поширили на Донецьку область, Добробілля та Покровськ. І минулого року ми підписали теж меморандум про співпрацю з Луганською обласною державною адміністрацією. Звичайно, наша підконтрольна територія. І там ми організовуємо теж безоплатні фітнес-тренування для жителів у Сватово та Міловаці. Де ще плануєте або хочете проводити безкоштовні тренування? Ви знаєте, наразі пропозицій дуже багато.
треба розширяти склад команди, бо, звичайно, як ви розумієте, не скрізь я їжу або Вікторія, це скрізь наші члени команди, спеціально навчені, які являються представниками нашої команди, нашого соціального проєкту на місцях. Uh-huh. Це люди з міст, там, де реалізується дана соціальна ініціатива. Uh-huh. І, звичайно, якщо в нас знайдеться ще більше активної такої спортивної молоді, котра хоче бути корисними, котра хоче бути таким рушієм змін в плані мотивації, здорового способу життя і таке інше, то, звичайно, ми будемо дуже раді таку молодь вітати в членстві нашої команди і відкрити вже там у них безоплатні фітнес-тренування. Можливо, це буде скоро Полтава, можливо, це буде взагалі ближче до Львова. Ну, насправді, будемо дивитись. Зараз мені важко, я не люблю загадувати наперед. Я така людина, яка люблю вирішувати питання по... По мірі їх поступлення. А яку фізичну підготовку потрібно мати, щоб прийти на фітнес-тренування? Потрібно мати бажання займатися. І все. Ніякої фізичної підготовки не треба. Бери і займайся. Приходь, радій, займайся, все буде гаразд. Да. Як вже підбираєте тренування, саме на тренування? Тобто враховуєте якісь там індивідуальні особливості людини? Так, звичайно. У нас є реєстраційна форма, це по-перше. Завжди в нас тренування розпочинається з того, що тренер-волонтер на локації перед тренуванням завжди дивиться, хто зареєструвався. В нашій цій формі реєстраційній є така графа, як противопоказання до спорту та певних фізичних навантажень, наявність тих чи інших хронічних захворювань. І вже від цього ми відштовхуємося. Дехто вказує проблеми з суглобами. Звичайно, якщо це є така проблема, то наш тренер вже волонтер на локації підлаштовує це тренування більш так розгрузочно для цих напрямків. Але, звичайно, я не можу сказати, що нема противопоказань до фізичної рухової активності. Ось насправді, чим відрізняються наші тренування? Бо це переважно аеробне навантаження. Це більш така аеробіка, танцювальний та в танцювальному такому плані і з такими вкрапленнями функціонального тренінгу, силового тренінгу і, звичайно, пілатес, розтяжка. І у нас є така традиція, ми завжди тренування завершуємо танцями. Тобто ми танцюємо, ми відриваємося, ми кажемо всім, відпускайте всі проблеми, всі негаразди, які вас спіткали цього тижня, і давайте розслабимось. Чи одразу у людей була довіра те, що там після тренування ви все ж таки не попросите за тренування гроші? Ви знаєте, ні, не було таких навіть у людей питань, але пропозиція допомогти, в принципі, у людей була. Я, чесно кажучи, противник того, якщо ми співпрацюємо з фондами, це одне там, да? А якщо у нас є певна допомога, те, що нам треба, наприклад, світшоти, там розетковий матеріал і таке інше. Це все супер. Платити та брати кошти, це не та ініціатива, це не в соціальному проєкті. Це наша місія – нести здоров'я в маси, нести спорт в маси, заряджати людей позитивом, ділитись цим добром з іншими. І насправді таким чином ми допомагаємо людям довіряти один одному. Бо насправді недовіра була в плані того, що спочатку, коли взагалі я тільки ініціювала цей проєкт, у людей була певна недовіра, взагалі, а що це таке,
А там, мабуть, це ж безоплатно, та це, мабуть, туфта якась. Ну, тобто, ось в цьому напрямку. У цьому була недовіра. Тобто, люди думали, що ми щось, можливо, дамо, я не знаю, нестандартне або щось таке недієве, знаєте. От. Оце такий стереотип був, але ми його зруйнували. Я пишаюся цим. І, Вікторія, вже буквально там 10 секунд. От як побороти в себе лінію і вже завтра піти або сьогодні на тренування? Утром прокидаєш. Говориш собі, я зможу, усе класно, на вулиці весна, заряджайся цим позитивом, бери з собою тренувальну форму, воду і вперед. До нас на тренування. Так. Дякую вам велике. Маємо вже закінчувати. Нагадаю, що щойно спілкувалися про те, де у Харкові і не тільки у Харкові можна безкоштовно зайнятися фітнесом.